Виявити, кому належить ДНК на знаряді вбивства, визначити склад лікарської речовини або дослідити вік архітектурної пам'ятки – все це і не тільки можливо завдяки сучасному спектрометру. Унікальний прилад придбали у Луцький національний технічний університет для навчання студентів і наукової діяльності. Схоже, є лише у столиці. Про нюанси його роботи дізнавалась Віра Шевчук. От ми маємо спектр, значить, поліетиленової плівки тонкої. Вставляється плівка чи зразок, наприклад, напівпровідника. Далі фокусується промінь якраз. І в режимі пропускання тут стоїть детектор, який аналізує сигнал, який буде на виході. Спектрометр синхронізований з комп'ютером. Записується спектр, дані з'являються на моніторі. Далі графіки аналізують. Ректор Луцького національного технічного університету Ірина Вахович каже, такий прилад був надзвичайно потрібний навчальному закладу. Луцький національний технічний університет однозначно має дбати про наукове обладнання, навчальне обладнання через те, що це технічний заклад вищої освіти, єдиний на Волині. Сьогодні ми маємо змогу презентувати дороговартісне обладнання, мабуть, воно на сьогоднішній день у нас одне із найбільш коштовних, яке стосується такої сфери діяльності, як матеріалознавство, на стику з фізикою. Відповідно, я сподіваюся, що це дасть нові поштовхи для надання платних послуг, розширить платні послуги. Низка лабораторій ЛНТУ, до прикладу, будівельна та екологічна, вже надають послуги для ринку Волинської області. Тож спектрометр розширить можливості навчального закладу заробляти на власний розвиток. Тим паче, що схожий прилад в Україні є лише у столиці. Спектрометр також дозволить захистити докторські дисертації волинським науковцям. Прилад закупили за кошти вишу. І це одна з новинок, яка допоможе розвиватись як в навчанні, так і в науковій роботі. Цей прилад був закуплений по внутрішньому конкурсу. У нас проводився в університеті конкурс проєктів перспективних і розробок. Він передбачає вимірювання досить широкого кола різних дослідницьких задач. Ну, це, зокрема, спектроскопія кристалів, тобто це фізика твердого тіла і фізична електроніка, нанотехнології. Також цей прилад дозволяє, може бути використаний в фармацевтії, в археології, судово-медичній експертизі. Без розвитку лабораторної бази вищий навчальний заклад не зможе дати кваліфікованих випускників. Тож новенький спектрометр був дуже потрібен ЛНТУ, вважає завідувач кафедри матеріалознавства Микола Мельничук. До того ж, прилад буде корисний не лише для студентів, а й для Луцька загалом. Цей апарат може закривати ряд питань, пов'язаних з екологією регіону. Наприклад, ми можемо досліджувати якість води в місті, що є дуже актуальною темою. Можемо визначати вміст, наприклад, різних забруднюючих речовин, таких як пластики і так далі. Поки спектрометр тільки тестують і налаштовують, а в подальшому прилад залучать до навчального процесу і до найрізноманітніших наукових дослідів. А його можливості величезні. Він працює на принципі поглинання та відбивання. Це означає, що можна досліджувати різний спектр матеріалів. І прозорі речовини, різні кристали, там рідкі середовища, суспензії, так само тверді якісь, тобто метали. Тобто ми можемо працювати з різними матеріалами. Можемо досліджувати мікроструктуру, проводити мікроструктурні дослідження. Можемо фізико-механічні дослідження проводити і також разом з цим поєднувати оцей спектральний аналіз. У майбутньому спектрометр ЛНТУ планують дообладнати всіма необхідними девайсами, щоб на ньому можна було ставити ще більше наукових експериментів. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.